Економіст, будівельник та поет. З такою цікавою та неоднозначною особистістю познайомили сьогодні школярів в Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Там побувала і наша знімальна група. На базі бібліотеки вже не перший рік працює клуб «Артформат», який знайомить миколаївських школярів із цікавими особистостями нашого міста. На чергову зустріч запросили старшокласників загальноосвітньої школи номер 53. Зі своєю творчістю їх познайомив поет Макс Айдахо. Така зустріч для самого митця – щось нове. Не дасть імпульс двигатися вперед, їм дасть імпульс теж двигатися вперед. А поезія здвигает границы и раздвигает горизонты. Макс Айдахо навчився читати в 3 роки. До бібліотеки вперше записався в 6, а вірші почав писати в 10 класі. Говорить, що перші спроби свого пера зберігає в коробці далеко від сторонніх очей. Все, що оточує його, фільтрує через себе. Нигде ніколи не публікувався, крім сети. Тобто, можна сказати, я звичайний сетєвий поет. У мене є страниця на багатьох сайтах, на українських і на російських. І дуже багато стихів на цих сайтах розміщено. Серед прихильників поезії Макса є і творчі особистості. Пейзажна поезія, якась описательна, тобто щось таке є, якась у нього зв'язь з природою, що він відчуває і може красиво, цікаво об цьому розказати. Что-то такое вот именно в этих моментах для меня вот такая искра проскакивает. Макс Айдахо вважає, що справжнє необхідно шукати в собі. Та точно впевнений, світ врятує не краса, а любов. Люди, ангели і боги в невесомій тишині лепестки роняють нежно, темно-сині цвіти, на душі світло і сніжно, не як прежде, снишся ти. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.